кожен день наближення до місцевих виборів на місцях створюються дуже цікаві об'єднання. Наприклад, чи покійний В'ячеслав Чорновіл зрадів би новині, що на Львівщині об'єдналася Народний рух України і Радикальна партія Ляшка? Або ЄС вирішила підтримати Кличка на виборах на посаду мера столиці. Але і це ще не усі сюрпризи. Сивочолий гетьман вирішив піти стежкою сімейства Клінтонів. Та ладно! Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні Вісі поділиться ще такими історіями. Степанов досягнув висот у МОЗ, тепер йде у облраду. Ілля Києва починає сумувати за Григорьєвичем. Володимир Зеленський неодноразово наголошував на кадровому голоді в країні. Тому на місцевих виборах вирішили зробити ставку на перевірені кадри – шоуменів. Саме представників цієї професії «Слуги народу» висунули кандидатами на посади міських голів у Тернополі та Одесі. А от до Одеської обласної ради список формували по-іншому. Цього разу людей шукали не в лізі сміху, а в Кабміні. 5 жовтня Максим Степанов може встановити рекорд – півроку і 5 днів. Так довго у Зеленського не затримувався жоден міністр охорони здоров'я. Зрештою, може і не встановити. Місцеві вибори на носі, хоч спочатку у МОЗі все спростовували. Боже, звідки ви взяли цю інформацію? Наскільки нам відомо, міністр наразі концентрує усю увагу на питаннях охорони здоров'я. Наголосили у прес-службі Степанова. Але, як то буває в українській політиці... Дай, думаю, Савру. Збрідло в голову, взяли Саврал. Я прийняв рішення посилити команду президента в Одеській області та погодився очолити список партії «Слуга народу» в обласну раду. Фраза стосовно «посилити команду» говорить про хорошу рису міністра. Ой, які ми оптимісти! Бо досягнення на посаді міністра, м'яко кажучи, не вражають. Тут і сумнівні успіхи в боротьбі з коронавірусом, і кадри Богатирьової в міністерстві, і захисні костюми, що їх закуповували втридорога, і дружина, яка заснувала цікаву фірму в день його призначення на посаду. За відомостями журналістів, компанія буде займатися постачанням необхідних медичних товарів в період епідемії коронавірусу. Хоча ми ж не знаємо, за якими критеріями оцінювали діяльність Степанова. Може, за шкалою екс-заступника міністра охорони здоров'я Семиволоса, наскільки добре житимуть його внуки. Наразі ж Максимові Володимировичу захотілося додому. Твій дім – тюрма. Та ні, в Одесу, де він колись ОДА очолював. З міністрів у депутати облради – то дивний кар'єрний ріст. Але якщо він підніме бюджет області так, як підняв кількість щоденних захворювань на ковід в 30 разів, то йому тут пам'ятник замість дюка поставлять. Тим паче, кабміни в Україні все одно щопівроку змінюються. Потрібно звільняти місце. Може, ще якийсь дідусь однієї з подружок Єрмака потребує добавки до пенсії. Можете назад приносити лопати. Всіх, кого я знав, я встиг уже прилаштувати. Коли складають рейтинги на кшталт 100 найвідоміших українців, майже завжди туди включають Роксолану. Вона не була одна з дівчат гарему. Українка мало того, що стала дружиною султана Сулеймана Пишного. Так ще й іноді, немов Гройсман, могла заявити, що покаже, як керувати державою. Тепер от інша дружина українського султана хоче спробувати досягти політичних успіхів Роксолани. Петро Порошенко програв президентські вибори. Його «Європейська солідарність» хоч і потрапила до парламенту, але більшість теж у Володимира Зеленського. Щоб відвоювати політичні позиції, треба брати столицю. І Петро Порошенко з командою знайшли того, кому довірили це надважливе завдання. Марина, Марина, любов моя єдина. Так-так, Марина Порошенко веде «Європейську солідарність» у Київраду. Не час спостерігати збоку. Час діяти. В принципі, такі політичні історії ми бачили і в кіно. Картковому будинку спершу Френк Андервуд господарював у Білому домі, а потім його дружина Клер. А у реальності таке майже сталося у сімейства Клінтонів. Білла спершу обрали президентом США, а потім майже такий трюк вдався його дружині Гіларі. Тому ж Петро Олексійович надіється, що Марина фітнес проміняє на президентство. Та дивує інше, Порошенку не раз прилітало за те, що сина в депутати благословив. Це його відповідальність, я так його виховував.
Тепер така історія і щодо дружини може повторитись. Але лідер Європейської солідарності на це не зважає, адже хоче створити таку собі українську політичну козаностру. Ти ніколи не предлагав мені свого уваження, своєї дружби. Ти навіть не називав мене ніколи крестний отець. І, ймовірно, на дружині та синові зупинятись не буде, адже з джуніора можна, наприклад, спробувати головного дипломата країни зробити. Адже той і на заході в Лондоні, наприклад, добре відомий. І зі сходом, судячи з футболки, може порозумітись. Донькам-двійнятам Олександрі та Євгенії потрібно на силовий блок око покласти. Бо саме там себе знайшов Зорян і Шкіряк. Але на цьому Петру Олексійовичу зупинятись не варто. Адже і родинного шаріка можна десь запхати для розширення політичного впливу порошенків. Деякі стосунки починаються з райдужної закоханості, але поступово змінюються на звичку. Часом навіть на розчарування. Хоча кажуть, що справжня любов приходить саме наприкінці важкої кризи. І ми сподіваємось, що злість, образа, смуток і страх оминуть нашу одну дивовижну пару. І вони зрозуміють, що не зможуть жити одне без одного. 15 вересня 2020 року. У Верховній Раді ліниво триває чергове засідання. Поки депутати ухвалювали невизнання білоруських виборів, Гео Лерос показував слугам народу черновик чергової викривальної промови. Олександр Куницький шепотівся з Лесою Зарубаною, і майже ніхто не бачив, чим займається Ілля Кива. А Кива, як завжди, милувався гарними дівчатами у телефоні. Поки батько розрулював питання в Білорусі, втомлений самотністю Кива вирішив не втрачати часу. Мабуть, коли в тебе надлишок тестостерону, тобі потрібен постійний пільний секс. Очевидно, криза в Білорусі створила кризу і в стосунках партійних коханців. І втомлений розмахуваннями прапора у Верховній Раді Кива вирішив перейти до радикальних дій. Коли у тебе є член, ти, мужчини, його поправляє. І його план спрацював, бо трипроцентник переривнував так сильно, що в паніці поїхав на чай до його плешившества не заради якихось кредитів. Півтора мільярда доларів. А заради свого єдиного. Тільки туалетний путьонок може допомогти порадою сказати, що робити далі. Спасибо за те, що відкровенно і достатньо повно ви затронули питання нашої сьогоднішньої зустрічі. Невідомо, як там у нього справи з Аліною Кабаєвою. Але неперебірливість, з якою Лукашенко обирає друзів, не залишає виходу в такій інтимній історії. Навіть якщо експерт в стосунках з Путіна не найкращий, він завжди може сказати: ви праві, у нас є план, він буде реалізований. Звісно, ми не знаємо, що чекає на цю пару далі. Можна лише сподіватися, що криза в Білорусі мине так само швидко, як і криза в стосунках Києва та Лукашенко. І зовсім скоро вони знайдуть час для усамітнення на знаменитих жомових ямах. $11,8 мільярдів. Саме на таку суму Державна аудиторська служба виявила порушень у роботі «Укрзалізниці» у 2018 та 2019 роках. Сума, погодьтесь, чимала. Наприклад, на ці гроші можна було б купити 133 333 333 пачки локшини швидкого приготування. Але керівництво залізниці вирішило інакше. І замість локшини купило парочку дечого іншого. В результаті ні першого, ні другого немає. Ось вже майже 30 років, як Україна будує свою сучасну і високотехнологічну залізницю. Щоправда, крім швидкісних електричок, які не так давно перестали ламатись, похвалитись особливо немає чим. Був ще, звісно, реформаторський імпульс відмовитись від підстаканників. От тепер заживемо. Подумали тоді українці, але не склалось. Підстаканники залишились. Натомість у парку «Укрзалізниці» з'явилось дещо інше. Вместо ремонта дизель-поезда деньги перебросили на закупку двух лимузинов Audi A8 Long по 4,5 мільйона гривен кожний. Як пише член наглядової ради Сергій Лещенко, купили топові автівки ще за Кравцова, і возити вони мали нібито одного із топ-чиновників попередньої влади. Хоча офіційна причина купівлі – підвищення мобільності трудового колективу. І чому Лещенко не йме віри – незрозуміло. Адже у п'ятимісну Ауді цілком могла би влізти ремонтна бригада залізничників, які б швидко і комфортно прибували на місце роботи. Та й запчастини у величезний багажник лімузина би без проблем помістились. Словом,
автомобиль, товарищи, не роскошь, а средство передвижения. Ну і головна перевага люксової автівки – те, що вона універсальна. В разі чого і дорогою, і рейками поїде. І, звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту. Вєстію.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.